Друзі, поговоримо про художні хитрощі. Чи можна користуватися калькою, проєктором? Чи можна обводити фотографії на айпаді? Взагалі, наскільки це професійно або непрофесійно? В рамках мого комерційного художнього проєкту зараз я буду робити 43 великі копії. Копія є копія, моєї руки не має там бути видно. Вона має бути 100% відбитком від оригіналу. Тож замовнику неважливо, яким саме технічним шляхом я піду для того, щоб зробити ці копії. Оскільки у мене мало часу, я обираю проєктор. Тобто я знаю, що я можу робити копію в масштабі через сітку, я могла би надрукувати, але це технічно неможливо зробити так, як я хочу. Мій варіант для цього проєкту – проєктор. Але якщо проєктор не доїде, зламається, не підійде, я знаю, що я не втрачу жодного дня від свого робочого часу, тому що я маю всі варіанти на вибір. Тобто я просто можу взяти і почати малювати копію в масштабі з тих видруків, які зроблю собі в дорогу. Отже, якщо якийсь інструмент зекономить ваш час, підсилить вашу впевненість в собі, підсилить ваш художній результат професійний, будь ласка, використовуйте його. В навчанні прошу вас не використовувати всі ці інструменти. Не друкуйте, не калькуйте, не використовуйте шаблони, не використовуйте проєктор. Коли ви навчаєтесь, тренуйте, будь ласка, свою руку. Учіться малювати і будьте вільними в своєму професійному житті, незалежними від якихось інструментів.